глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини. У студії Богдана Сарабун, сурдоперекладачка Надія Коцовська. 59-річна жителька Тернопільщини загинула в аварії в селі Нагірне Сколівського району Львівської області. Про це повідомила речниця Нацполіції Львівщини Світлана Добровольська. За її словами, аварія сталася близько 8-ї години на автодорозі Київ-Чоп. Водій автомобіля Рено, 63-річний житель Тернопільської області, не обрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з автобусом «Еталон». В автобусі, який їхав за маршрутом з Триматків, були 22 пасажири. Ніхто з них не травмувався, каже Світлана Добровольська. За кермом автобуса був 34-річний житель міста Сколе. Він теж не травмований. Водія Рено та двох пасажирів, жінку та чоловіка, госпіталізували до лікарні. Їхні діагнози зараз уточнюють, розповіла речниця. Поліцейські відкрили кримінальне провадження за другою частиною статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть. Вона передбачає від 3 до 8 років ув'язнення з можливим позбавленням водійських прав до 3 років. У 85 жителів Тернопільщини за добу підтвердили COVID-19. Це на 11 випадків менше, ніж учора, повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За добу, що минула, найбільша кількість випадків зареєстрована в місті Тернополі – 19. В Чортківському районі 16, в Тернопільському районі 10, в Гусятинському районі 7, в Бережанському, Борщівському, Лановецькому районах, в Збаразькому районі 5, по 5 в Лановецькому районі 6 чоловік, в Зборівському, Козівському та в Бучицькому районі по 2 чоловіки, в Заліщицькому, Кременецькому, Монастириському, Підволочиському, Теребовлянському, Шумському районі по 1 чоловіку. Єдиною територією, на якій не реєструвалися випадки за попередню добу, є Підгаєцький район. Загалом спочатку спостереження захворіли 3817 осіб. Одужали 2429, з них 15 за добу. Спочатку пандемії через ускладнення на Тернопільщині померли 47 людей, розповів Володимир Паничев. За його словами, зараз в області є 3 діючих спалахи COVID-19 – у Чорткові, Тернополі та в Петриківському геріатричному пансіонаті. Відсьогодні діє нове епідемічне зонування. Тернопіль надалі залишається в жовтій карантинній зоні, розповів міністр охорони здоров'я України Максим Степанов. За його словами, у жовтій карантинній зоні також Бережани, які раніше були в помаранчевій зоні, а також Бережанський, Гусятинський і Чортківський райони. А от Чортків, який раніше був у жовтій зоні, перенесли в помаранчеву. У ній також Тернопільський район. Решта районів у зеленій карантинній зоні. Таке епідемічне зонування відтепер діятиме протягом 14 днів, а не 7, як було раніше, каже Максим Степанов. Таке рішення прийняли на засіданні Центральної комісії з техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій 13 серпня. Як розповів голова облдержадміністрації Володимир Труш, однією з причин, чому Тернопільський район віднесли до помаранчевої зони, спалах у Петриківському геріатричному центрі, який зареєстрували 9 серпня. На сьогодні там COVID-19 лабораторно підтвердили в 64 людей, 18 працівників і 46 пацієнтів. Також 11 серпня пансіонат закрили на 14 днів карантину. Зазначу, відтепер при включенні регіону до тієї чи іншої зони враховують 3 показники, а не 4. Перший – щодо захворюваності на коронавірус за 2 тижні. Він не має перевищувати 40 випадків на 100 тисяч населення. Середня ж кількість тестувань методом ПЛР та ІФА за 7 днів має становити щонайменше 24 на ті ж 100 тисяч населення. Останній показник – заповнення ліжок у медзакладах. Якщо впродовж 5 днів у регіоні це більш ніж 50%, то встановлюється помаранчевий рівень небезпеки. Якщо 75, то червоний по всій області. Епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев розповів, чи відповідають показники Тернопільщини цим карантинним зонам. Завантаженість ліжок в області складає 33,2% при рекомендованих не вище 50%. Мова про ліжка для ковідних хворих, щоб ми розуміли.
Середня кількість тестувань методом ПЛР та ІФА станом на сьогодні складає 55,3 на 100 тисяч населення, при рекомендованих Кабінетом міністрів не менше 24. Показник захворюваності за останні 14 днів складає 68,0 на 100 тисяч при базовому рівні 40. Що це означає? Якби в нас було менше 40, ми б були в зеленій зоні. А так як у нас показник 68,0, то ми перебуваємо в жовтій зоні. За словами Володимира Паничева, відповідно до вимог зеленої зони, в громадських місцях потрібно одягати захисну маску, у кінотеатрах і театрах має бути не більше 50% відвідувачів і перевезення пасажирів в громадському транспорті лише на сидячих місцях. У жовтій зоні карантину мають обмежити відвідування установ соцзахисту, де є люди похилого віку. Крім цього, там діють вимоги, що й у зеленій зоні. І в помаранчевій зоні заборонена робота розважальних закладів і ресторанів після 23-ї години, планова госпіталізація, мали б закрити дитячі табори, а масові заходи проводити за умови не більше однієї людини на 20 квадратних метрах. Краєзнавчий музей в будівлі колишньої лікарні облаштовують у Залістях Зборівського району. Про це розповів засновник музею Василь Ільчишин. За його словами, до створення музею долучаються підприємці, волонтери та працівники селищної ради. Чому обрали саме цю будівлю та що знайшли під час ремонту, Діана Ярошенко розповість. Ось це головна зала краєзнавчого музею. Тут вже встановили нові вікна і двері, залили бетоном підлогу. Залишилось монтувати стелю і вкласти плитку на підлозі, каже археолог Василь Ільчишин. Він розповів, які експонати розмістять у музеї. В цьому залі будуть представлені матеріали давньої історії Залозецького краю і самого міста Залісті. Перші люди, тобто палеолітична доба, первісна община лад, середньовіччя і так далі, далі. Окремий в нас буде відділ, окрема кімната для етнографічних матеріалів, тобто вишивка, килимарство, інструменти, ремесла. Біля цієї стіни встановлять вітрину, на якій виставлять монети, кераміку, зброю та побутові речі, розповідає Василь Ільчишин. Це все збиралося під час археологічних досліджень тут в Заліссях. Крім того, тут ще є в школі маленький музейчик, який люди приносили, діти приносили. Крім того, є якісь збірки в кожного, вдома кожен щось має, якісь стародавні речі. Облаштувати музей в приміщенні колишньої лікарні вирішили на сесії селищної ради, розповідає селищний голова Любомир Фесик. У нас було декілька варіантів, і, мабуть, самий правильний, який, власне, і запропонував Ільчишин Василь, це приміщення, яке поруч катівні, яка знаходиться тут буквально через декілька метрів, а тут був актовий зал нашої поліклініки, лікарні, який ми перенесли в інше приміщення. Катівня Народного комісаріату внутрішніх справ буде ще одним відділом музею. Її знайшли під стоматологічним кабінетом, розповів Василь Ільчишин. З приходом радянської влади ці підвали використали як тюрму. Тут збережені оригінальні, оригінальна атмосфера, скажімо так. Двері в карцер, де в'язнів тримали, тут їх катували, розстрілювали. Тобто зараз в архівах колишнього КГБ по Залозецькому краю 133, якщо я не помиляюся, кримінальні справи знаходяться. Біля головної будівлі музею під час ремонту сходів знайшли єврейські надгробки, розповідає археолог. Під час фашистської окупації, не тільки в Заліссях, а й взагалі по цілій Європі, де пройшлись фашисти, вони запровадили такий режим і, зокрема, цей геноцид проти євреїв. І їхні, зокрема, цвинтарі і надгробки використовували як будівельний матеріал. Цю традицію недобру продовжила радянська влада. Зараз на цьому місці нові бетонні сходи. Їх встановили за кошти єврейської громади, розповів Василь Ільчишин. 22 надгробки перевезли на територію старого єврейського цвинтаря. Їх розчистили, переклали і планують встановити там. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина.
Також до краєзнавчого музею планують перевести знайдене під час розкопок біля костелу Святого Антонія. Нагадаю, там знайшли близько 10 скелетів 17-го початку 19-го століття. А минулого року скелет, фрагменти одягу та взуття австро-угорського офіцера. Речі, які були біля останків на цьому цвинтарі, розмістять в музеї, а скелети перепоховають, розповів Василь Ільчишин. За його словами, відкрити музей планують 14 жовтня. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться вже о 19:00.